Рішення про створення і захист ландшафтного заказника Протасів Яр імені Романа Ратушного підтримали депутати Київради. Про це сповістила громадська організація «Захист тему Протасів Яр». Депутати Київради ухвалили рішення про розроблення екологічного паспорта заказника для захисту зеленої зони, унеможливлення забудови. Документ міститиме детальну інформацію про флору, фауну заказника, природні особливості, а також історичну та екологічну цінність. У Київраді зауважили, що ініціювали процес викупу з приватної власності земельних ділянок, розташованих у межах заказника. Це дозволить чітко регламентувати охорону території, зберегти унікальні природні комплекси.